Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося на мій полі цікаву модельку з Opel Collection. Ця серія йде від видавництва Алтая. Opel Corsa B Swing 1993-2000 роки випуску. Такий Opel. До мене прийшов без коробки, просто ось так в боксі. В такому боксі він. Тут ззаду є написи. Ось швидкість 145 км за годину. Об'єми двигуна від 0 до 100 за 19,5 секунд розганяється. Мав 45 кінських сил. Ось такий Opel. Зараз ми його виймемо з боксу і подивимось далі. Ось я вже відкрив бокс. Тут ззаду ще в боксі така вставочка, фотографія. Ось Opel Collection. Ось і ці дані, що я вам зачитував. Такий цікавий опельок. Це компактний хетчбек малого класу. Вироблявся компанією Opel з 1982 року. Ця машина вже другого покоління. Випускалася з 93 до 2000 років. Ось такий цікавий Opel. Так, фари окрема деталька. Гарно виглядає. На радіаторній решітці значок Opel. Колісні диски з прорізами. Так гарно зроблені, видно. На дверях напис Swing. Двірні ручки вилиті разом з корпусом, просто профарбовані чорним кольором. Дзеркала окремі детальки. Тут з цього боку видно імітація дзеркала. Іде. Щітки лобового скла також окремі детальки. Вгорі такий люк, що тентом закривається. Тут в даному випадку він відчинений, цей люк. Бачите, складки матерії ніби імітує. Салонове сидіння гарно профарбовані, там видно. Гарненькі сидіння. Панель приладів чорного кольору, кермо чорне. Там тільки з срібною фарбою профарбовані прилади. Так трошки видно. Тут салонне дзеркало видно вгорі. Ззаду на горі антена. Ось ззаду стопи окремі детальки. Щітка заднього скла також окрема деталька. Є написи Opel. Тут Corsa 1 і 2 куба двигун, логотип Opel є, тут лючок головини баку є, імітації пророблений так. Досить гарний Opel, мені сподобався. Де досить непогане поповнення колекції малолітражок, таких міні-машин. Давайте зараз я його зніму з підставочки. Глянемо знизу, як він зроблений. Далі тут карта дверей також там профарбовані ручечки різні
підйомник скла підіймач. Ручка є пофарбована, так само тут видно на тих дверях. Внизу він досить простенький, імітація газово-вивідної системи. Напис Opel Corsa B, Made in China, 1:43 масштаб. Ось такі колесики маленькі, досить цікаві. Така машинка. Гарна машинка. Ось, давайте її подивимось ближче. Сьогодні на огляді у нас був Opel Corsa B від виробника Алтая. До зустрічі!